на черговому засіданні уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман підтвердив рішучість наміру його особисто і Кабінету міністрів України боротися з корупцією в державі. Перша хвиля електронного декларування, яка шокувала українців статками багатьох чиновників та депутатів, це був лише початок, стверджує глава уряду. Ми з вами розпочали впровадження системи електронного декларування. Перший етап завершений. Найвищі посадові особи держави провели декларування. І далі є інша категорія людей, які до 1 квітня, а це біля 2 мільйонів осіб, мають провести електронне декларування. І ми з вами пам'ятаємо, що сам процес введення декларації був надзвичайно складним, тому що технічно НАЗК не підготувалась належним чином для повного впровадження цієї системи. Хочу підкреслити, що до 1 квітня це той термін, коли мільйони службовців і інших категорій будуть подавати свої декларації. Звертатися зі шляху боротьби з корупцією ми не збираємось, наголосив прем'єр, і закликав до активності керівництво Національного агентства запобігання корупції. А в мене вже є певні чутки, які до мене доходять, що хтось хоче завалити систему електронного декларування. Ми цього не допустимо. І я заздалегідь попереджаю, і весь уряд попереджає. У нас залишилось 2 місяці до декларування, до завершення декларування. За ці 2 місяці можливо зробити все для того, щоб і система якісно працювала, і технічні можливості були достатні. І я можу вам сказати, що ми в цьому році передбачили 65 мільйонів для НАЗК на технічну модернізацію. Цього більш ніж достатньо, щоб система працювала ідеально. Ми, як уряд, готові всьому сприяти. Але єдине, що ми не можемо зробити, це за вас, вашу роботу. Тому я зараз хотів би почути, я хотів би запросити до слова Наталю Миколаївну Корчак, керівника агентства. Який у нас сучасний стан, які є проблеми, як ви намагаєтесь їх вирішувати, яка вам потрібна допомога уряду. Тому що я наголошую на тому, що ніхто не має жодного права якимось чином завалити цю систему. Вона має працювати. І працювати якісно і бездоганно. Я єдине хочу сказати, я не зовсім можу погодитися з тим, що ми не були технічно підготовлені до запуску системи електронного декларування. У нас такої можливості немає, тому що не було в свій час. Тому що свою роботу ми почали уже поспіхом за тими, хто розпочав цю роботу і, можливо, її не завершив. Я хочу вас запитати абсолютно просту річ. 2 мільйони декларантів. Чи мають вони можливість технічно заповнити декларацію без стресу? І чи не створюєте ви зараз своєю бездіяльністю умов для зриву процесу електронного декларування? Крапка. Ви говорите про капітальні видатки, а я вам говорю, що в минулому році ви 26 мільйонів повернули в бюджет. Ви говорите про адміністрування реєстру і про сервери. За моєю наявною інформацією, у вас жодного договору немає на подальшу оренду цих серверів. У мене питання. Ми передбачили 65 мільйонів на капітальні видатки. Із них 45 – технічна модернізація. Ви оголосили тендер на закупівлю цих серверного обладнання чи ні? І в мене, врешті-решт, ще одне питання. Ви забезпечите якісне декларування для людей чи ні? А оце архітектура, ваша внутрішня структура, розподіл обов'язків і все інше – це ваше питання, це не наше питання. Ви для того обрані керівником НАЗК, для того, щоб організувати належним чином там роботу. У мене питання тільки єдине – чи є проблеми і чим допомогти? Крапка. Я думаю, що колеги, міністр з цим погодяться. І ті сигнали, які до мене сьогодні надходять, що ви не готові і не готуєтесь до того, щоб ця система працювала далі. Для мене це величезна тривога сьогодні. Тому я вас запросив на цю публічну трибуну за 2 місяці до того, як люди підуть масово декларувати електронні декларації. Володимир Гройсман дав доручення керівникам низки міністерств та відомств терміново перевірити ситуацію в Національній агенції запобігання корупції та зробити все необхідне для підготовки до продовження процесу електронного декларування.
протидіяти нелегальному гральному бізнесу та прибрати його рекламу. До цього закликав голова облдержадміністрації міських голів Миколаївщини. Подробиці в сюжеті Олени Міщенко. У грудні у Миколаївській області Національна поліція розпочала жорстке випрацювання залів гральних автоматів. Перевірка приміщень так званої української національної лотереї дала очікувані результати. Там продавали не тільки лотерейні квитки, а грали й більш серйозні і, головне, заборонені ігри. Припинено незаконну діяльність 30 об'єктів грального бізнесу. Вилучено обладнання вартістю майже 1 мільйон гривень, готівкою більш ніж 70 тисяч гривень. Оголошено про підозру 3 особам. Я знаю, що дуже багато було зроблено поліцією з цього приводу. Дуже багато було зроблено заходів. Відбуваються заходи, відбувається документування цих заходів. Але є прогалини в законодавстві, і по них треба працювати, але це стосується не нас вже, це стосується Верховної Ради і взагалі законодавства. Повідомлень про діяльність гральних залів надходить чимало. Проте всі закрити не можуть. Українська національна лотерея видала їм ліцензії, тому потрібно звинуватити їх у порушенні ліцензійного договору. Єдина можливість схопити за руку порушника – невідповідність програмного забезпечення. На комп'ютери національної лотереї повинні бути встановлені спеціальні програми. Інше – то вже нелегальний гральний бізнес, зазначають правоохоронці. Саме ці факти ми вилучаємо і припиняємо. Там, де є судова перспектива. Тобто, а ці програми, які «Спортлото», «Фаворит», «Золотий кубок», вони рахуються всі як миттєва лотерея. На сьогодні після відпрацювання арештовано понад 8 тисяч одиниць техніки. Це працюючі комп'ютери. Їхню долю вирішують суд. За рішенням суддів їх просто знищують. Міські голови поцікавились, чи не можна комп'ютери передавати до шкіл. Вся справа у діючому законодавстві. Ми ж не проголосували в Верховній Раді закон про спецконфіскацію. Якщо б ми проголосували, так можна було по закону про спецконфіскацію все забирати і віддавати дітям. Але сьогодні дійсно відкрита ця позиція, але щоб не було маніпулювання, є суд. Окремий пункт порядку денного – реклама гральних закладів. Саме яскраві вивіски приваблюють потенційних клієнтів. Таку рекламу потрібно негайно прибрати. Реклама. Усі вивіски. Як ви їх надаєте? Як це систематизовано? Ми кажемо боротьба. Ви чули, що я кажу? Я голова обласної державної адміністрації. Я кажу ще раз всім. Друзі, долучаємося до боротьби з цим злом. Як ви їх ліцензуєте? Як реклама надана? Як ці вивіски висять? Де ваші рекламні відділи? У нас зараз розробляється комплексна схема розміщення рекламних споруд, а також правила, які стосуються... Ну, я не сумніваюся, що ви зробите, так. Завершуючи нараду, голова облдержадміністрації висловив сподівання, що відпрацювання незаконних гральних закладів і надалі буде таким результативним, а міські голови підтримуватимуть правоохоронців. Учасники бізнес-інкубатору «Друге дихання» вперше презентували свої проекти громадськості та потенційним інвесторам. Усім, хто зацікавився, надали можливість детально ознайомитися з бізнес-ідеями, а також поспілкуватися з їх авторами. Більше знає Олександр Гордієнко. Наразі в проєкті бізнес-інкубатора бере участь понад півсотні підприємців-початківців. На відміну від першого інкубатора, в другому диханні додали категорії учасників. Тепер, окрім учасників АТО, тут навчаються і внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю. Ми запросили дуже багато бізнесменів, політиків, громадських діячів для того, щоб вони давали зворотній зв'язок нашим учасникам. Вони, учасники, в свою чергу розказували про свої проекти і на якої вони стадії знаходяться, а люди з досвідом казали, як не потрібно робити. Напрямки розроблених проєктів доволі різноманітні і варіюються від галузі сільського господарства до IT-технологій. Я собираюсь заниматься созданием сайтов и информационных сайтов, которые будут привлекать целевую аудиторию. Это будут узкотематические сайты и монетизировать их при помощи
арбитража трафика, то есть оплата за действие. То есть обычная реклама – это шансово, кликнет, не кликнет, позвонит, не позвонит, а здесь непосредственно за заказ. Чималу роль в підборі учасників для другого дихання відіграв обласний центр зайнятості. Близько 80% учасників залучені до проєкту саме завдяки цій установі. Взагалі ми стартували, приймали участь в старті цього проєкту ще в першому його ізначальному варіанті. Ми проработали, посмотрели, що він на сьогодні дуже інтересен і перспективний. Поэтому ми для себе прийняли рішення і включились уже в повну силу в реалізацію уже второго шагу. І сьогодні ми являємося основними партнерами уже в бізнес-інкубаторі номер 2. А що думають потенційні інвестори про бізнес-проекти підприємців-початківців? Поки що я тут успів познайомитися тільки з несколькими учасниками. І от немножко, якщо ребята доработають, то я бачу проекти достатньо цікаві. Може бути, навіть і предложу свою допомогу в реалізації цих проєктів. Наразі презентували 12 бізнес-проєктів, решта в стадії доопрацювання, а остаточний захист планують на 20 квітня цього року. На черговому засіданні організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів» обговорили низку питань та обмінялися досвідом зі своїми одеськими партнерами. Нагальним питанням на порядку денному було партнерство із Німецько-Українською торгово-промисловою палатою, членом якої Миколаївський клуб директорів нещодавно став. А саме, які переваги можна отримати від такого партнерства? Зараз ми маємо можливість приймати участь в робочих групах і комітетах. І один з перших комітетів в цьому році був по будівництву і енергоефективності. Ми наладили нові бізнес-контакти. Узнали о планах палаты на 2017 год, о проектах, которые они хотят реализовать. Естественно, поделились опытом объединения нашего предпринимательского. Одеських партнерів зацікавив проект B2B, а саме система анкетування, з допомогою якої можна зрозуміти, які бізнес-напрямки цікавлять підприємців. Це допоможе в подальшому сформувати конкретні пропозиції для існуючого ринку, орієнтованого на взаємодію між компаніями в процесі виробництва і продажу ними товарів чи послуг. Обговорили можливості та перспективи партнерства з Миколаївським клубом директорів. Когда мы объединяемся, допустим, Одесский клуб, Николаевский клуб, то есть наши возможности умножить на 2. Может. Соответственно, даже если будут люди из других городов, ну, в этой, там, скажем так, в этой организации, то возможности участника клуба растут в геометрической прогрессии. Другие города, другие регионы, в каждом регионе есть что-то, ну, что-то свое. Идея подобного партнерства нашла поддержку с боку членов Миколаївського клубу директорів.